Хто там кричить? Хто кричить такий маленький? Це Кась кричить, така дівчинка прийшла, да. Кась прийшла, дівчинка. Да, да, да. Да, да, да. Чого ти кричиш? Хочеться? Хочеться? Гуляти хочеться? Он піди, з гусями погуляй. Та індики. І гус. І качки, і індики. Дивись, скільки всього. Дивись, скільки всього. Не страшно тобі? Ні? Ні? Давай підемо туди, де квіточки ростуть. Тітя Люба колись насадила. Тепер каже, що все самосіянці. Що наросло, то й наросло. А так ти хотіла гуляти. Під горіхом все-таки надійніше, так? Надійніше під горіхом. Ні тобі лісопетів, ні тобі машин. Так, да, так і будемо сидіти під горіхом, так? Да? Так, да, так і будемо сидіти під горіхом. А тим часом ми перебралися під абрикоса. І будемо лапу лизати. Це називається погуляли.